Антіпанова, запрошуємо вас на 24-й тур Вібет Ліги, сезон 22-23. І сьогодні в Петровому Інгулець прийматиме Дніпро 1. Дніпро на другій позиції 48 очок. Відстань до Шахтаря вимірюється 8 очками, але у команди Олександра Кучера ще один матч у запасі. Інгулець 9-й, 26 балів. Дуже непогана команда Сергія Ковальця виступає вже у 2023 році. Слухаємо гімн України і далі переходимо до стартових складів обидвох команд. Шановні учасники матчу, на стадіоні лунає гімн України. Ще не вмерла України, ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануємо ми, браття, у своїй сторонці. Вушуй діло, ми положим за нашу свободу. Що ми, браття, козацького роду. Душу і тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми, браття, козацького. Ну що ж, незабаром стартує матч 23-го все ж таки туру Вібет-ліги на 24-го. Поєдинок Інгулець-Дніпро 1. І дніпрянам потрібно вигравати, якщо команда хоче поборотися за перше місце, поборотися за чемпіонство із Шахтарем. Зоря грає паралельним курсом, і Зоря на цю хвилину виграє у Чорноморця. Так що в онлайн-турнірній таблиці Зоря от на даний момент обходить Дніпро 1. І склади обох команд, які поставили відповідно Сергій Ковалець і Олександр Кучер на цей матч. Інгулець у такому варіанті. Олег Білих захищає ворота, 31 номер. В захисті грають Дмитро Нагієв, 33-й, Дмитро Поспілов, 60-й, Максим Ковальов, 55-й, Олександр Кучеренко, 23-й і Артем Смоляков, номер 29-й. От подивимося, яка роль сьогодні буде у Кучеренка. Владислав Клименко, 9-й, Андрій Кухарук, 88-й, Євген Запорожець, 5-й, Іван Головкін, 24-й, це середня лінія. І попереду Максим Марусич, номер 9-й у Марусича, головний тренер команди Сергій Ковалець. Юрій Іванов, арбітер із Донецької області, проведе свій 40-й матч в УПЛ. Ну і до складу Дніпра-1. У воротах Владислав Рибак, номер 1-й. В захисті Володимир Адемюк, 3-й, Олександр Сваток, 39-й, Едуард Сарапій, 5-й і Рональд Матаріта, 44-й. В середній лінії 18-й Руслан Бабенко, 25-й Ігор Когут, Олександр Піхальонок, 8-й. На фланах атака Олексій Гуцуляк, 9-й і Домінго Бланко, номер 23-й. І на вістрі Артем Довбик. Довбик, у якого 19 м'ячів в нинішньому сезоні, 2 гольові передачі, 7-ка на спині у Довбика. Ну а зараз хвилина мовчання. Дякую.
Що ж, давайте згадаємо, що в попередньому турі у Дніпра-1 був дуже важкий поєдинок. Поєдинок проти Руху, і забивав Ігор Когут на 93-й хвилині переможний м'яч. Напомилявся там Макс Валев, бразильський голкіпер Дніпра-1, і сьогодні Владислав Рибак все ж таки повертається до стартового складу. Також з'являється профільний лівий захисник, це Рональд Матаріта. Цікаво, що в попередньому матчі центральний хавбек Олександр Назаренко грав на цій позиції. Виступив, в принципі, непогано, і його хвалив Олександр Кучер якраз от в контексті гри Назаренка на нерідній для себе позиції. У Інгульця була нічия із Олександрією, нічия на виїзді в такому кіровоградському дербі, нічия 0-0. І за великим рахунком мало що вдавалося команді Руслана Ротаня в цьому матчі. Інгулець десь нівелював так всі атакувальні чесноти Олександрії, і таким чином команди м'ячів не забивали. Взагалі поєдинки за участь Інгульця в нинішньому сезоні не надто результативними є. Інгулець дуже добре захищається вже під керівництвом Сергія Ковальця. Ну і багато очок було здобуто у цьому календарному році. Була в тому числі і перемога над київським «Динамо». Так, так що вже під керівництвом Сергія Івановича Ковальця Інгулець відбирав очки у лідерів, у флагманів нашого українського футболу. Перед Олександрією була перемога над Рухом. Максим Ковальов тоді забив із пенальті, та команди і дограли 1-0 на користь команди із Петрового. Поразка від Колоса, поразка від Ворсти, перед цим виграш у Минає. Була перемога також над Металістом, тобто безкомпромісна команда взагалі в цьому році. Ось ця нічия із Олександрією, вона була першою. Дивимося, збивають Піхальонка. Вже в дебюті зустрічі почав не перевдягатися, заворушився, скажімо так. Пеглоу, один із атакувальних гравців дніпрян. Піхальонок – це лідер команди, один із лідерів команди. 6 м'ячів забив, 8 передач віддав Олександр Піхальонок. Тут Іван Головкін, так, можливо, ззаду по нозі в'їхав Олександру Піхальонку. І будемо сподіватися, що все гаразд із Олександром, він зможе продовжити участь у цьому матчі. Загалом аж 3 футболістів поміняв Олександр Кучер, якщо дивитися на попередню гру проти Руху. Ми вже сказали про те, що повернувся Владислав Рибак. Рибак помилявся в попередніх матчах із Львовом, із Зорею, так що от Валуфа не просто так Кучер поставив і повернув до стартового складу. Ну що, штрафний удар, йде подача до чужого штрафного майданчика. Окрім рокировки Рибак-Валов, також сьогодні Матаріта міняє Назаренка, і Руслан Бабенко замість Валентина Рубчинського виходить у центрі поля. Так, в принципі, на тих самих виконавців сподівається Олександр Кучер. У Інгульця повертається після дискваліфікації Олександр Кучеренко, і автоматом займає місце. От де гратиме Кучеренко, ще слід з'ясувати. Я думаю, що це буде центр оборони. Його зона відповідальності Ковальов, Кучеренко і Поспелов дуже непогано грали саме в центрі захисту. Таким чином, за системою 1-3. 1-3-5-1. 1-3-6-1. Ось так от гратиме команда Сергія Ковальця. Нагієв, Смоляков флангові, Кухарук, Клименко і Запорожець десь у центрі. Головкін на позиції атакувального хавбека. Ну і Максим Марусич на вістрі атаки. І Марусич теж сьогодні повернувся до старту. Денис Резепо грав у попередньому матчі. Марусич, який забив 2 м'ячі, в якого теж була дискваліфікація. Марусич пропускав матч проти Руху. Він сьогодні виходить зі стартових хвилин. Ну а Кучеренко міняє Мельничука, Максима Мельничука, який грав на місці лівого оборонця в попередньому матчі. Подивимось, як гратиме Інгулець, подивимося, як гратиме Дніпро-1. Ну, у Дніпра-1, в принципі, все плюс-мінус зрозуміло. 1-4-3-3, така от модель. Адамюк правий, Матаріта лівий, Сарапій, Сваток, традиційна пара центрбеків, Когут, Бабенко, Піхальонок, Гуцуляк правий фланг, Домінго Бланко лівий фланг, це атака, і на вістря Артем Довбик.
Довбика, нагадаю, 19 голів і може побити рекорд Генріха Мхітаряна Артем Довбик. Ну, про це ще поговоримо сьогодні. Ну, ось тут, справді, положення поза грою. У Довбика віддавав пас Матаріта і можна було Артему тут навіть не боротися. Матаріта виходить на лівому фланзі. Ну, а які були ще варіанти? Знову туди поставити Назаренка. Назаренко непогано, в принципі, впорався в попередньому матчі, але все ж таки Матаріта – це профільний лівий захисник, лівий латераль. Якщо треба, 28-річний костаріканець, лишній гравець Нью-Йорк-Сіті, Цинциннаті, рідного Алаха Уаленсе, з'являється вп'яте в нинішньому сезоні. Рональд Матаріта, подивимося на його активність. Смоляков кидає за боковою, вкидає на Марусича. Головою зіграв Бабенко. Руслан Бабенко. Хороший вибір, в принципі, в центр поля у Олександра Кучера. Тут і виходив Назаренко, і Танковський, і Рубчинський. От сьогодні Бабенко і Ігор Когут. Когут забив переможний м'яч ворота руху, нагадаю. І перед цим ще Когут відзначався в першому колі важливими м'ячами. От Когут, якщо забиває, то це в основному такі голи переможні, фундаментальні, коли команда вже, здавалося, десь і змирилася там з нічиєю. В першому колі в нічию 2-2 зіграли команди. Це був 8-й тур. 19 жовтня матч проходив. Ну, номінально Дніпро-1 був господарем того матчу. Адамюк, Піхальонок за Дніпро-1 і Смоляков зробив дубль у складі Інгульця. Сьогодні всі грають. І Володимир Адамюк на правому фланзі оборони Дніпра, і Олександр Піхальонок, центральний атакувальний хаубек. Ну і Артем Смоляков. Так, от ці два м'ячі були єдиними в нинішньому сезоні для Смолякова. Так себе добре показав саме в матчі проти тодішнього лідера. Між іншим, дуже потужно Дніпро-1 стартував в цьому сезоні, але от вже в цьому календарному році були втрати, була поразка від київського «Динамо», ну і одразу ж команда зіграла в нічию з Олександрією 2-2. Так що вже на Кіровоградщині втрачали очки підопічні Олександра Кучера. Нічия із «Металістом» 3-3, так, ну все решта – це перемоги. Ну, це перемоги і поразка від «Динамо», так, єдиний програш такий. А, ще ж «Зорі» програли, так? Довбик на 93-й хвилині забив, ну там вже не було часу елементарно, щоб відігратися у підопічних Олександра Кучера. Так що дві поразки. У Дніпрян нічия 3-3 з «Металістом», нічия із Олександрією і перемоги над «Вересом», над ФК «Львів» і над рухом попередньому турі. Тобто вже не чемпіонський графік, скажімо так, у команди, яка сьогодні гостює на стадіоні «Інгулець». Проходить передача на Домінго Бланко. Дотепне пропускання від Довбика ми бачили. Тут вибиває Кухарук м'яч за межі футбольного поля. Ігор Когут, бачимо, високо розташувався, так, пішов вперед Ігор Когут. І аут, все-таки, бачите, Кухарук ще й примудрився не на кутовий вибити, а на аут. Кидає Матаріта, вкидає на Довбика. Довбик веде боротьбу і скидує таки в центр, переправляє м'яч головою. Але тут Ковальов, Ковальов уперед, Марусич веде боротьбу із Сарапієм. Запорожець, це вже інший п'ятий номер ж Інгульця. Запорожець, дивлюся, зліва розташовується, як лівий атакувальний хаубек, правий атакувальний хаубек. Це Іван Головкін молодий. Порушення правил було з боку Матаріти. Нагадую, друзі, що компанія Vibet Ukraine – титульний спонсор української прем'єр-ліги. Шахтар вчора виграв. Виграв у Колоса, хоча перший тайм підопічні Ігоря Євічевича програли, так, але потім надолужили вже в другому таймі. Забив Павло Оріховський на 13-й хвилині. Зрівняв Артем Бондаренко із пенальті. На рахунок 47-ма хвилина, 52-га Ласіна Траоре забиває. І в кінці Кевін Келсі вже на 80-й хвилині встановив остаточний результат. Так що обов'язково сьогодні потрібно перемагати Дніпро-1. Та й Інгульцю бажано перемогти. Якщо Інгулець сьогодні виграє, то команда може порівнятися за очками із Ворсклою. Може обійти у турнірній таблиці Кривбас. Щодо Ворскли, щодо Кривбасу, то сьогодні ці команди зіграють. Кривбас протистоятиме Олександрії. Цей матч обов'язково дивіться на нашому каналі. О 15:00 початок. Ну, тобто вже десь за 45 хвилин, за 50 хвилин цей матч стартує. Домінго Бланко тим часом отримує жовту картку. Бачили, за що грубо дуже зіграв Бланко. Головкін
Димуса проривається. Ну і після того, як втратив м'яч Бланко, налетів він на Кухарука. Тепер має акуратніше діяти Домінго Бланко, аргентинець. Домінго Бланко, який добре протягує м'яч, добре обігрує суперника, так, але от результативних дій не так багато. У Бланко один гол і дві гольові передачі. Ну, в принципі, Бланко не грав у першій частині нинішнього сезону майже, так? Це його 12-та поява в нинішньому сезоні, як гравець Індепендієнта аргентинського. Але потенціал, він помітний, не знаю, неозброєним оком. Може здобути Дніпро-1 свою 50-ту перемогу в УПЛ, ювілейну перемогу. Останніх шести матчах. В останніх шести матчах 4 перемоги і 2 поразки у Дніпра-1. Ну так, у Металіста 19-25 виграли 3-0, а от із харківським Металістом це був товариський, це був контрольний поєдинок, так що трохи вів вас в оману. Там і Когут, і Матаріта, і Поріта забивали, це був матч неофіційний. За бокової вкидають дніпряни, Смоляков. Дає передачу вперед Смоляков в напрямку Марусича. Ну, бігає Марусич, так намагається пресингувати суперника. Не лише він, а й максимально високо зараз розташувався Іван Головкін. Так що нічиїх не було в останніх шести матчах. Нічия 2-2 із Олександрією, нічия із Металістом. Це був контрольний поєдинок. У Металіста 19-25 виграли дуже легко з рахунком 3-0. Там, ну, дуже легко, але до 70-ї хвилини рахунок залишався 0-0. Довбик зробив хитрик. От зараз удар по воротах. Ловить м'яч Владислав Рибак, ну, не з першої спроби. Так, він, в принципі, зі своїм завданням впорався. Підступно пробивав запорожець. Зараз не в формі, таке враження, і молодий Рибак, йому 21 рік. Із Металіста перейшов до Дніпра-1. Не в формі Валів і намагається, бачите, яким чином суперники цим скористатися. Головкін назад на Кухарука. Кухарук хотів підключити Кучеренка. Кучеренко, ну так, в опорній зоні, схоже, що із чотирма. Із чотирма захисниками грають сьогодні підопічні Сергія Ковальця. Піхальонок, малопомітний поки що. Довбик назад відскочив, відпасував на правий фланг Тадамюк. Знову Піхальонок. Піхальонок покотив на Бланко. Матаріта відкривається. І пас на Матаріту. Пішов Матаріта на ударній позиції. Пробиває Матаріта, але перед цим було зафіксовано положення поза грою Рональда. Це помічник Юрія Іванова. Сьогодні асистенти у Іванова Семен Шлончак, Віктор Матя, четвертий суддя Дмитро Кубряк, делегат Микола Погорілий, так, офсайд був, і спостерігач арбітражу Сергій Дзюба. Було положення поза грою. Дмитро Нагієв до останнього вів боротьбу, ну, молодець, Нагієв нав'язав цю боротьбу Матаріці. Костаріканець із серйозним таким спротивом пробивав і не вдалося йому пробити Олега Білика. Вдалося забити у цій ситуації, бо з ним з офсайдом. Олег Білик знову ж таки виходить, а не Олексій Паламарчук. У більшості поєдинків виходив Паламарчук. Для Білика, 25-річного, це четверта поява в цьому чемпіонаті, як гравець Олександрії. Першу частину сезону в Олександрії саме провів і 11 поєдинків відіграв за цей клуб, за клуб, який нині тренує Руслан Ротань. Так що попередній матч був особливим, був принциповим для Білика. Він відстояв дуже якісно, ну і зрештою винагорода, так, це сухий матч. Нічия 0-0, нагадаю, була зафіксована у цьому поєдинку. Сергій Ковалець сказав, що, в принципі, результат справедливий. Ні ми, ні Олександрія не забили, і моменти хоч і були у обох команд, але їх було небагато. Так, не можна не погодитися тут із головним тренером Інгульця. Ну і ще така пікантна історія, це те, що
Сергій Ковалець протистояв своєму сину Кирилу Ковальцю. Ну і це сімейне таке дербі завершилося миром. Кухарук отримує м'яч. Андрій Кухарук відпасовує на Головкіна. Дуже непогано рухається Головкін. Тут Бланко ставить корпус. Бланко вперед на Довбика, той на просторі. Артем Довбик підкоплює м'яч на лівому фланзі. Рухається в центр Довбик, вже у чужому штрафному майданчику. Обіграє Ковальова. Довбик, Довбик, Довбик. Його передача, удар! Не влучає ворота Гуцуляк з хорошої позиції. Б'є Гуцуляк. От схожа історія, між іншим, була в попередньому матчі проти Руху, коли Домінго Бланко дійшов до лицевої лінії, віддавав на Гуцуляка. І Гуцуляк тоді навіть із ближчої позиції пробивав і пробив повз ближню стінку. Ну тоді низом завдавав удару. А тут Довбик все робить для партнера. Подивіться, як Довбик на широкому кроці долає ось у відстань. Обіграє дуже легко Ковальова. Той максимально акуратно грав, щоб не привести пенальті. Гуцуляк мав вирішувати долю епізоду на користь своєї команди. Не влучає ворота Олексій Гуцуляк. 6 голів у Гуцуляка, 4 асисти. Дуже хороша статистика. Один із лідерів команди. Так ми говоримо про Довбика, говоримо про Піхальонка. Оцінюємо десь талант Домінго Бланко, але і Гуцуляк в порядку. Гуцуляк в нинішньому сезоні один із найкращих у складі своєї команди. Багато важливих м'ячів забив Олексій Гуцуляк як в УПЛ, так і в лізі конференцій. Загалом 7 поєдинків зіграли між собою команди. Зустрічалися ще й в першій лізі, коли от Дніпро один виходив до елітного дивізіону. Одна перемога у Інгульця. От зараз нам показується онлайн-турнірну таблицю. 56, нагадаю, очок у Шахтаря після вчорашньої перемоги. Ну і на даний момент, от, враховуючи нічийний рахунок у цьому матчі, у Дніпра 1,49 балів. Так от, тричі грали між собою команди в нічию. Тричі перемагав Дніпро 1. В УПЛ 4 матчі зіграно, Інгулець не вигравав, 2 нічиї і 2 поразки. Ще раз нагадаю, в першому колі в нічию 2-2 завершився матч. А останній матч на полі Інгульця був 7 листопада 21-го року. Тоді Артем Довбик забив один єдиний м'яч от на цьому стадіоні. Дніпро 1 виграв з результатом 1-0. Ковальов. Назад на Поспєлова. Дмитро Поспєлов. Його перша передача Кучеренко. Кучеренко тут завозився. Ну, з трьох боків атакували Кучеренка. Тут потрібно було або в один дотик, або в два грати. Домінго Бланко підключив партнера по команді. Це ігру Когут. Когут падає. Арбітер зараз жовту за симуляцію таке враження дасть. Так і є. Ігор Когут. Жовта картка. В попередньому матчі Когут на 79-й поміняв Бланко і забив переможний на 93-й. Ну, там арбітер багато компенсував, там 8 компенсованих хвилин було, і було за що ці хвилини компенсовувати. Ну, давайте ще раз подивимося. Ну так, падав, таке падіння демонстративне, і ще до того, як наблизився до свого суперника, до Дмитра Нагієва, завалився на газон Ігор Когут, так що жовта виправдана Бланко. І Когут уже на жовтих картках. Це неприємна тенденція для Олександра Кучера, для його команди. Подивимося, що буде далі. Щодо статистики Інгульця, то в останніх 14 матчах на своєму стадіоні Інгулець не грає в нічию. 6 перемог і 8 поразок, що, в принципі, теж дуже непогано, як для команди із Петрового. М'яч летить туди, бачите, в напрямку кутового прапорця. Розіграли швиденько. Гості сьогоднішнього матчу, ще раз нагадаю, 23-й тур Вібет Ліги сезону 22-23. На початку трансляції я трохи поспішив. Сказав, що 24-й гратиметься вже наступного тижня, вже в травні. Гратимуть команди 24-й тур Вібет Ліги. Ну і показують нам, де Інгулець. Відповідно до цієї нічиєї 27 очок, у Кривбаса 28. Тобто сьогоднішня ймовірна перемога, гіпотетична перемога Інгульця піднімає команду аж на 7 місце у турнірній таблиці. Ковальов ставить ногу, тут Кучеренко грає головою. Непогана атака у Дніпрян. Піхальонок на фланзі м'яч підкоплює
Олександр Піхальонок проти Олександра Кучеренка. Піхальонок подає. Прямісінько в руки Біликом. Аж прилітає. 8 гольових віддав Піхальонок в цьому чемпіонаті. Головкін отримує пас у відповідь в центр передачі на Марусича. Максим Марусич у чужому штрафному майданчику. Ну, дуже цупко, дуже так грамотно, професійно грає проти Марусича Едуард Сарапій, кандидат до національної збірної України. Говорив Олександр Кучер, що не маємо права пропускати такі м'ячі, які пропускали у попередньому турі проти Руху. Будемо розмовляти із футболістами. Так не можна. Так? У кожній грі хтось починає чудити. Ну, начудив Макс Валєв, і це не перший випадок, коли Валєв помиляється у простій ситуації, коли Валєв, здається, що він польовий гравець, а не голкіпер. Коли він бере на себе якусь таку ініціативу. Ну, був колумбієць Рене Ігіта свого часу, так? На початку 90-х років. Згадуємо цей матч з Англією на чемпіонат світу, коли удар Скорпіона виконав Ігіта. І це не перша така витівка. От на серйозному такому рівні Ігіта йшов і в обіграш, і там накручував суперників. Ну, за це отримував дуже часто Рене Ігіта. От Макс Валєв теж така авантюрна особистість. Це таки, коли ти голкіпер, потрібно грати простіше, і в цьому є якась межа. Сваток помиляється в простій ситуації, віддає Ковальов на запорожця. Євген Запорожець проситься діагональ, ну це не точний пас. Кухарук, футболіст плюс-мінус швидкий, звісно, є і швидші за нього гравці, але він ніяк не встигав до такого пасу від свого партнера по команді. Нагадую, друзі, що Puma – офіційний технічний спонсор української прем'єр-ліги з футболу. Трубчинський в попередньому матчі отримав пошкодження, так, вдарили його по коліну. Зараз дивлюся, чи є Валентин сьогодні у запасі. Так, Валентин Рубчинський на лаві для запасних, як і Пегло. Валерій Лучкевич сьогодні у запасі, теж опинився. Олександр Назаренко, є ким підсилювати і середню лінію, і лінію нападу. Кухарук, ні, це... Так, Кухарук на правому фланзі опинився знову. Зараз так висмикується вперед Андрій Кухарук, хоча, в принципі, його зона відповідальності – це центр поля. Ну, немає хороших атак поки що у Інгульця. Дніпро-1 все ж таки цікавіше виглядає з точки зору комбінаційного футболу, з точки зору креативу. Більше позиційно атакують підопічні Олександра Кучера. Правда, це не відображається на кількості ударів. Два удари у Дніпра, один удар у Інгульця. У володінню тут, мабуть, перевага така очевидна. Так, у Дніпрян. От я не маю точних цифр, але мені здається, що це десь приблизно 60 на 40, якщо не більше. Домінго Бланко назад відпасовує партнера по команді. Це, по-моєму, Бабенко. Там неподалік стоїть, отримує передачу Матаріта і палить Матаріта. Проти Кучеренка порушує правила Рональд Матаріта. Іноді Кучеренко справді стає третім центральним під час оборони Інгульця. Так, от коли атака започатковується, то в опорній зоні Олександр Кучеренко. Знову Кухарук на правому фланзі. Знову вище Кухарук навіть за Івана Головкіна. Показують нам і Андрія Русала, і Олександра Поворознюка. Це ж Русал, правильно? Дивиться в телефон спортивний директор Дніпра-1. Хороше переведення. Домінго Бланко. Бланко. Передача на Когота. Знову ж таки Бланко.
Матаріта на Домінго Бланко. М'яч вийшов за межі поля, аут для Дніпра 1. Подача, забирає м'яч Білик. Так, гендиректор Дніпра-1 Андрій Русов. От тут важливо було бути точним в визначеннях, так, і в визначенні посади Андрія Русова. Спортивний директор, є гендиректор. Є дуже багато всіляких нюансів. Атакують дніпряни, передача в центр на Піхальонка. Розвернувся Піхальонок. Головкін відібрав м'яч. Відпрацьовує в обороні вся команда. Зрозуміло, що вище розташовується Марусич, ну а решта 9 польових гравців, от всі як один, на оборону працюють, перекривають ці зони на власній половині поля, звужують всі коридори, і важко поки що дніпрянам створювати моменти в такому матчі. Падіння. Арбітр не призначає пенальті, падав Владислав Клименко. Клименка вже були в цьому сезоні жовті за симуляцію. Так що це не якась там нова історія, але тут, мені здається, у спину трохи підштовхували восьмого номера Інгульця. Давайте дивитися на повторі. М'яч зависає в повітрі після такого кросу від Нагієва, після рикошету від Бабенка. Дивимося Сарапіну, трохи в спину підштовхував Владислава Клименка. Знову ж таки атакує Інгулець, а погана передача. Нечіткий пас, але Нагієв м'яч зберігає у своєї команди. Кухарук навішає до чужого штрафного. Тут Сваток і тут Запорожець. Зупинить м'яч? Ні, не зупинив Олександр Запорожець. І вирішив Запорожець, нехай краще буде кутовий. Так, зараз підтягнуться центральні захисники, Поспілов, Ковалюк, Кучеренко. Інгулець багато забиває після стандартних положень. Це було ще за часів Сергія Лаврененка, це було і за часів Младена Бартуловича. З другого поверху дуже добре грають футболісти Інгульця. Ну і це так само коронка, візитівка і команди Сергія Ковальця. Кучеренко. М'яч дістав головою, для нього це зависоко. Вже повертається на своє місце Олександр Кучеренко. Ну так, Кухарук як правий півзахисник, як правий, можливо, центральний півзахисник. В центрі поля Клименко і Кучеренко. І зліва розташовується Євген Запорожець. Це десь 1-4-4-1-1. Іван Головкін по всьому фронту рухається. Це легкий форвард, навістрює Максим Марусич. Дніпряни атакують. Довбик заволодіває м'ячем, віддає передачу. Хороший, в принципі, пас. Якби суперника не було, якби жодного опонента не було, ця передача пройшла. Бо так перехоплення від Поспілова. Клименко тут пресингує. Сарапія вибиває за межі поля Владислав Рибак. Ну, а що залишалося робити Рибаку? Йти в обіграш? Валев, мабуть, пішов би. Так, трохи в спину штовхав Сарапій. Я не знаю, такий епізод 50 на 50 не призначив Юрій Іванов, не взяв на себе таку відповідальність призначати пенальті. У спину поштовх, мені здається, мінімальний був. Ну, це не те, що там сильний поштовх. Це от поштовх, скажімо, середньої сили. Це не ніжний якийсь лагідний дотик там до спини. І це не відвертий такий поштовх в спину. Зараз дальній удар! Ледь не забив Максим Ковальов, а? Який постріл. Ковальов і в попередніх матчах пристрілювався, але був далекий від площини воріт. А ось тут, подивіться, як летіло. А якби м'яч у ворота залетів, тягнув би Рибак, мені здається, Рибак міг би врятувати, а міг би і не врятувати. М'яч так різко опускався, що Бог його знає. Хальонок. Так, цей поєдинок тільки на оці ці, наскільки я розумію.
тільки на цій платформі. А от матч Кривбас-Олександрія зможете побачити і... момент може бути у Довбика. Довбик залишає м'яч п'яткою на партнера. Удар по воротах. Блокується. І ще один постріл. Вище м'яч летить. Гуцуляк, по-моєму, перший удар завдавав. Адамюк точно вбив із-за меж штрафного майданчика. Довбик, як же ж тонко грає Артем Довбик. Здавалося, буде прострілювати вздовж воріт. Була в нього така опція. Він раз і п'яткою назад покотив на партнера по команді. Дивимось, хто пробивав. Так, це Гуцуляк завдавав удару. І вже за меж штрафного майданчика Адамюк пробив. Адамюк забивав у першому колі Інгульцю. От цей повтор показує, що насправді Адамюк був далекий від забитого м'яча. Там 2-3 метри було від бокової стійки. Матч Кривбас-Олександрія і на Сетанта Спорт Юкрейн на каналі, і на оцій платформі. І також зможете цей матч побачити в Ютубі. Незабаром стартує сам поєдинок. В Ютубі на каналі Сетанта УПЛ. Марусича показують. Він схвалив про свого суперника. Два голи забив Марусич. Давно, в принципі, не відзначався. Дивлюся, чи були в нього голи в цьому році. Ні, Марусич тільки в першому колі відзначався. Ворота Зорі забив переможний Марусич. І ворота Львова забив теж переможний. Обидва ці поєдинки Інгулець виграв з рахунком 1-0. Ну, це, ще раз наголошую, найпопулярніший рахунок щодо Інгульця у цьому чемпіонаті. Причому багато матчів програли 0-1, а багато виграли 1-0. От мало задіяний сьогодні Піхальонок. Так, в основному гра крутиться навколо лівого флангу у Дніпра-1, якщо ми говоримо про атаку. Активний тут Бланко, сюди зміщується Довбик. Підключається Матаріта в центрі і на правому фланзі не так весело, не так все гостро і небезпечно. Головкін встигне першим. Ставиться в підкаті Головкін, але випереджає його суперник. Передача пішла від Піхальонка в напрямку Домінго Бланко. Виходить Олег Білик, кидає одразу на Смолякова. Смоляков центр на Кучеренка. От Кучеренка знову поганий прийом, і все впирається в цей поганий прийом. З іншого боку, на виправдання Олександра скажу, що передачі йому віддають не зовсім зручні. Але все одно можна хорошим прийомом виправити будь-який неідеальний, скажімо так, пас від свого партнера по команді. Матаріта. Довбик. Назад відіграє на Піхальонка. Піхальонок під пресингом центр оборони. Капітан команди Олександр Сваток. Матаріта. Когут. Проти нього поспіло. Ігор Когут. Заробив аут для своєї команди. Ну, спиною до чужих воріт він розташовувався. Важко там було якось розвертатися. І далекувато були партнери по команді. Піхальонок просить м'яч, Олександр Піхальонок під пресингом, Кучеренко проти нього і від кого? По-моєму, від Поспєлого м'яч виходить за межі поля. Так, кутовий буде. Для Дніпра-1 це кутовий номер один. Перед цим корнерів не було. У Інгульця був один кутовий. Дніпрян 4 удари по воротах, було 2 донедавна. Де подача, м'яч відскочив від коліна Гуцуляка, по-моєму, туди до центральних оборонців. Ковальов вже головою грає, Кухарук помиляється. Удар по воротах, ловить Білик і можна контратаку започаткувати. Бабенко пробував за меж штрафного майданчика. Руслан Бабенко так на ногу хотів м'яч упіймати, хотів красиво пробити. Ну, площину, мабуть, він влучив і цей удар зарахується як удар по воротах. Падає Марусич. Сваток. Все гаразд із Максимом Марусичем. 34-та хвилина зустрічі. Дуже непросто сьогодні Дніпро-1 погодитися. Дуже непростий матч і допоміг би перший гол команді Олександра Кучера. Тоді б Інгулець розкривався, було б легше грати на просторі. А так, от поки 0-0, Інгулець дотримується своєї якоїсь такої стартової лінії. Ця лінія передбачає дуже інтенсивну роботу без м'яча. Ця лінія передбачає перекривання вільних зон.
Ця лінія передбачає звуження усіх коридорів, звуження усіх просторів, які Дніпро-1 намагається шукати, так? Максимально щільно все на половині поля Інгульця. І так і моментів майже немає у дніпрян. Удар Гуцуляка після проходу Довбика. Ось це, що пригадується, мабуть, насамперед. Падіння у чужому штрафному майданчику. Кучеренко наважується на удар по воротах із далекої відстані. Ну, Ковальова краще виходило, так? Ковальов дуже близько зі стійкою пробив, а тут Кучеренко над воротами м'яч запускає. Ось Максим Ковальов. Штатний пенальти з команди Ковальов в цьому сезоні. Два м'ячі забив, причому в цьому році два м'ячі забив. Знову падає. Дивимося, Влад Клименко. Не було порушення проти нього. Там чиста боротьба. П'ятдесятий гостьовий поєдинок дніпряну українській прем'єр-лізі. Може здобути 20-ту виїзну перемогу під опічні Олександра Кучера. Так, минає металіст 19-25. Це матч, який паралельним курсом ми показуємо і на ці платформі, і на Setanta Sports Ukraine. Там 1-1. Зоря виграє у Чорноморця з рахунком 2-1. Так що Зоря от на цю хвилину на другому місці. Якщо виграє, звісно, Зоря у Чорноморця. У Чорноморця зараз важко виграти. І я думаю, те ж саме можна, в принципі, сказати і про Інгулець. У Інгульця зараз важко виграти. Це знають футболісти київського «Динамо» прекрасно. Це знають підопічні Руслана Ратеня, футболісти Олександрії. Ну і з цією реальністю, скажімо так, зіштовхнулися вже сьогодні претенденти на чемпіонство. Футболісти Дніпра-1. Марусич проти нього Сарапій. Бачите, аж куди прибіг за Марусичем Едуард Сарапій. Подає Запорожець. Зіграв Матаріта, по-моєму, так. Ухарук вже був готовий замикати дальню стійку, але Матаріта зробив важливий дотик до м'яча, буде кутовий у Інгульця, це завжди цікаво. Офсайду ніякого не було у Кухарока, так, якби не цей дотик, Кухарок пробував би по воротах із хорошої позиції. Із лінії воротарського майданчика, або навіть із кута воротарського майданчика. Клименко вже на полі. Хто подаватиме? Олександра Козака сьогодні немає. Важливо гратися, в принципі, для Інгульця. В другому поєдинку вже відсутній Козак. Навішує Іван Головкін. Подача! І непогана подача. Міг замикати Поспєлов. Але трохи не встиг Поспєлов. Матаріта. Сваток отримує пас від партнера по команді. Так, Зоря забила третій ворота Чорноморця. Ну, це вже заявка. Там ще грати 9 хвилин ігрового часу, плюс те, що компенсує суддя Гереро після передачі Брашка Антюх і Назарій Русин. Ось які футболісти відзначалися. У Дніпра може бути момент. Довбик. Там Довбик на лінії штрафного майданчика. Кучеренко проти нього грає. Довбик на Піхальонка. Немає. Ні, все ж таки є. І запізненням, але свистить арбітер Юрій Іванов. Ну, звідси можна і безпосередньо по воротах пробити. Причому може завдати цього удару як Довбик, так і Піхальонок. Чи далекувати до воріт? Заспокоює представників обох команд. Юрій Іванов, Сваток, чесно, мається пояснити. Єрмаков забив за Чорноморець. Давайте ще раз подивимося. Піхальонок. Головкін проти нього. Ну, свалив, скоріш за все. Але це далеко-далеко від чужих воріт, так що не буде удару по воротах. Буде подача.
Альонок, звісно, подаватиме. Дивлюся, Адамюк прийшов, Сарапій, Сваток. Два центральні оборонці і правий захисник. Добик тут таким. Де подача. Головою грає Кучеренко. І удар по воротах від Матаріти. Це вже поспіло м'яч виноситься. За приблизно 6 хвилин до завершення ігрового часу. Нагадую, друзі, що гран-при Азербайджану можна буде подивитися тільки на оцій платформі, на Setanta.sports.com. Так що, якщо у вас немає підписки, покваптеся. От. Втрачає м'яч Бабенко. Вперед так, по-простому м'ячу буває футболіст інгульця. По-моєму, це був Владислав Клименко. Когут. Не виключено, що в другому таймі ми побачимо або Рубчинського, або Назаренка одразу. По перерві. Можливо, когось одного випустить Олександр Кучер. Десь не працюють механізми в центрі поля так, як вони працювали, скажімо, ще в першому колі, коли 2-3 передачі і серйозну відстань Дніпро-1 долає, наближається до воріт суперника. А так змушений назад Піхальонок відходити. Когут високо грає сьогодні, у Когута якісь інші завдання, він має підтримувати атаку в тому числі. Такої переваги солідної немає у дніпрян над своїми опонентами, але тут і похвалити потрібно Інгулець. За самовіддачу, за вміння грати в обороні. Нагієв накриває м'яч корпусом для свого голкіпера. Білик м'яч забирає, ну не став. Олег Білик одразу вкидати на партнера. Ось про цього хлопця ми майже не згадували впродовж останніх хвилин, там 15-й. Бланко непогано цей поєдинок розпочав, а потім як підмінили Бланко, непомітний він. Взагалі все зводиться до боротьби, от комбінаційного футболу у Дніпра було більше на початку поєдинку. А якщо все зводиться до боротьби, це вигідніше Інгульцю. Матаріта. Руслан Бабенко. Адамюк у центрі на Гуцуляка. Олексій назад на Володимира. Той на капітана. Сваток через Едуарда Сарапія. Матаріта. Сваток. Вирішив самотужки пройти Олександр Сваток. Цуляк. Центр передачі. От далі не пускають футболісти Інгульця. Дуже грамотно переміщуються, перекривають всі ці зони. Далі щось потрібно особливе вигадувати. І це насамперед, можливо, десь претензія до Олександра Піхальонка. Піхальонка сьогодні надійно накриває суперники. Не дають йому грати Сваток. Ну, як капітан має, так, показувати приклад. Тут кілька разів так вперед проходив Сваток. Протягував м'яч, але далі його не пускають. Матаріта назад. От якось цей ребус потрібно розв'язувати і розгадувати Олександру Кучеру. Я думаю, що його настанови мають дніпрянам допомогти вже в другому таймі. Але ще в першому грати 2 хвилини, як мінімум. Ігор Когут. Адамюк. Низом передача. Для Довбика це засильно і нікуди не поспішатиме Олег Білик. Ну і для Інгульця важливо не пропустити в роздягальню. Так, важливо ось цей перший тайм завершити з нічийним результатом, як мінімум. У передньому турі, давайте згадаємо, Сарапій забив. На 9-й хвилині ворота руху Довбик з пенальті відзначився. І після цього двічі пропустили. Говорив Олександр Кучер, що ніби якесь дежавю. Та ж сама історія була в першому колі матчу проти руху. Теж тоді довелося вмикати форсаж наприкінці зустрічі. Вмикати форсаж, кураж, не знаю, що ще.
і виривати перемогу. Ну і тут та сама історія, Коут забивав на 93-й. Ну, серйозний такий вітер, який, бачите, навіть задуває трохи мікрофони. Ми чуємо такий от типовий звук, коли вітрюган хороший. Не знаю, можливо, одна із команд от в першому таймі грає за вітром, інша проти вітру. Можливо, він змінних напрямків. Ну, навряд чи це якась така стихія, яка комусь заважає, а комусь навпаки допомагає. Домінго Бланко в центр зміщується. От нарешті м'яч підхоплює Бланко. Його передача в центр на Піхальонка. Той тонко хотів переправити на Довбика. Не проходить цей пас. Бланко не фолить проти Головкіна. Матаріта м'яч отримує після передачі Руслана Бабенка. Подає Матаріта, влучає в Нагієва. І на останніх секундах ігрового часу першого тайму буде аут у Дніпра 1. Подивимося, скільки компенсує Юрій Іванов до першого тайму. Бланко непогано. І тут чисто. Ковальов. Ковальов проривається з боями. Проти нього фолить Бабенко. І штрафний удар рефері призначає. Зараз до Юрія Іванова, можливо, будуть претензії, що ось там проти Бланко фолив Кухарук. Ну, Кухарук більше в ноги грав. Домінго Бланко ось тут. Ну, ви знаєте, якби Бланко трохи раніше впав, а то вже проти нього правила не порушували, він пробіг, потім розводить руками, що там потрібно штрафний призначати. Грає до кінця, або ж падає, коли проти тебе фолять. Приблизно 15 секунд до завершення першого тайму, інголес Дніпро 1, 0-0. Ловкін подає, ставить ногу Клименко, підбирання за ким, Довбик. Перед передача на Піхальонка пішла, Запорожець, Піхальонок, тут Смоляков, Піхальонок подивиться, як дотепно прокидає собі на хід. Олександр Піхальонок віддає передачу, остання атака Дніпра в першому таймі, неточний пас, ну і все, можна давати свисток на перерву. Могли забити в цій атаці, погодитися, там навіть 3 в 3, було ще схоже на 3 в 3. Ну все. Все у першому таймі. Юрій Іванов дає свисток, який знаменує завершення першої частини цього матчу. Інголес Дніпро 1-0-0. Дуже непросто команді Олександра Кучера погодитися. Мало моментів створили дніпряни. Вище подивитися статистику цього першого тайму. Ну і після цього підемо на відпочинок. Перерва. Шановні друзі, повертаємося ми до Петрового на матч 23-го туру Вібет-ліги, сезон 22-23, інголець Дніпро 1, поки що нічия 0-0, і цей поєдинок мені чимось нагадує матч попереднього туру, в якому інголець їздив в гості до Олександрії, там теж суперники команди Сергія Ковальця грали позиційно багато, тиснули, але так до гострих моментів справа майже не доходила. І колосальні проблеми у другої команди чемпіонату. Колосальні проблеми, якщо говорити про створення якихось моментів. Ну, так, були там проходи Довбика, був удар Гуцуляка небезпечний, але цього всього було замало для того, щоб відкрити рахунок у цьому матчі. Інголець дуже грамотно захищається, дуже добре перекривають зони на своїй частині поля. Господарі ось цього антуражного такого стадіону. Ну і подивимося, як гра розвиватиметься в другому таймі. Я нагадаю, склади вони стартові, тобто немає змін по перерві, не було змін у першому таймі. Ворота інгульця захищає Олег Білик, 31 номер. В захисті грає Дмитро Поспілов, 60-й, Максим Ковальов, 55-й капітан. Олександр Кучеренко, 23-й в опорній зоні, над ним Владислав Клименко, 8-й, Андрій Кухарук, 88-й, фланги Дмитро Нагієв, 33-й, Артем Смоляков, 29-й. І попереду Євген Запорожець, 5-й, Іван Головкін, 24-й, Максим Марусич, номер 9-й. У Сергія Ковальця такий склад. Більше Запорожець грав на лівому фланзі, так? А на правому ми бачили Кухарука, ну і Головкін десь там максимально близько до Максима Марусича розташовується. Тобто як
другий форвард, як легкий другий форвард грає Головкін у цьому матчі. Бачимо, задощило в Петровому на Кіровоградщині, на Кропивниччині. Ну і сподіваюся, що це ніяк не вплине на перебіг подій в другому таймі. Хоча, можливо, от за такої погоди і руйнувати легше, ніж креативити, ніж щось створювати. У Дніпра один, в воротах Владислав Рибак, перший номер, в захисті Володимир Адемюк, третій, Олександр Сваток, 39-й, Едуард Сарапій, 5-й, Рональд Матаріта, 44-й. У середній лінії Ігор Когут, 25-й, Когут має жовту картку, так само, як і Бланко. Два футболісти Дніпра один отримали по жовті від Юрія Іванова, арбітра цього матчу. Руслан Бабенко, 18-й, Олександр Піхальонок, 8-й, Олексій Гуцеляк, 9-й. І на вістрі атаки Артем Довбик, номер 7-й. У Бланко, 23-й номер, він грає зліва в атаці. Ось він, Домінго Бланко. Юрій Іванов, 40-й матч в УПЛ проводить. Асистенти його Семен Шлончак, Віктор Матя, четвертий суддя Дмитро Кубряк, делегат УЄФА Микола Погорілий, спостерігач арбітражу Сергій Дзюба. У Інгульця були кутові в першому таймі і, в принципі, в теорії могли щось створити після цих подач, але щоразу м'яч трохи високо летів для тих гравців, які за логікою мали замикати ці подачі. Якщо ж говорити про іншу статистику, то у Дніпрян 5 ударів, 2 в площину воріт, у Інгульця 3 удари, 1 в площину, що, в принципі, непогано, плюс-мінус рівні цифри. Ось тут втрата м'яча, Марусич віддає на Кухарука, ну не зовсім зручний пас. Андрій Кухарук навішує. Запорожець, ударна позиція, Запорожець б'є, тягне. Владислав Рибак тягне цей непростий удар, зрупувався і витягнув. Владислав Рибак під опорну ногу стріляв Євген Запорожець. Ось тут поборовся Головкін. На двох вони з Марусичем відібрали м'яч у Сватка. І Марусич мав би віддавати на Кухарука так, щоб той пробивав одразу по воротах. Ну, Запорожець дуже підступно пробивав. З-під захисників двох він низом завдав удару, можливо, не дуже сильно. І це от дало шанси, певні, Владиславу Рибаку врятувати свою команду. От такий хороший момент, можливо, найкращий момент у цьому поєдинку на обидві команди створює клуб-господар стадіону «Інгулець». За кутовими поки що перевага у Дніпра один. Два корнери проти одного у господарів. Когут віддає на Довбика. Довбик сюди направив фланг, Гуцуляк. Олексій Гуцуляк, проти нього Запорожець, ну не пускають Гуцуляка, Запорожець і Смоляков. Таке враження, що заробив кутовий, судячи з реакції запорожця. Буде кутовий для Дніпра-1, ну і трохи підштовхує, я вам скажу, Євген Запорожець, свого суперника. Ну, дивимося ще раз, Кухарук навішує, грає головою Бабенко, ні, це Адамюк був і вже. Запорожець м'яч приймає і так от з носка по-бразильськи пробивав низом. Ну, молодець Владислав Рибак. Я думаю, що йому 5 балів потрібно поставити за цей епізод. Зрупувався. Дуже неприємний такий удар. Владислав Рибак, голкіпер високий. І йому не просто було все це робити. Зріст Рибака 1,92 сантиметри. Вже завершився поєдинок на Закарпатті. Минай зіграв нічию 1-1 із металістом 19-25. Микита Безуглий і Вадим Вітенчук забивали, відповідно, за харків'ян і за представників Минаю. Гуцеляк, бачимо, пошкодження отримав. Подивимося, чи зможе продовжити участь в цьому матчі. Піхальонок тим часом подає. Удар по воротах відбувся. Удар неточний. Тут показують, що має ще один кутовий бути. По-моєму, від воріт показав Юрій Іванов. Так, це Адамюк, це він пробивав. А Гуцуляка покажіть. Гуцуляк на полі. Все гаразд із Олексієм. Такий от матч. Непростий, але подобається початок другого тайму. Почали створювати моменти вже і підопічні Сергія Ковальця. Момент Євгена Запорожця, я вважаю, це найкращий момент у цьому поєдинку. Коня, коня,
Ще раз нагадаю, що в першому колі Дніпро один втратив очки з Інгульцем, нічує 2-2. Завершився поєдинок восьмого туру, це 19 жовтня. Команди розійшлися миром. Адамюк, Піхальонок за Дніпрян забивали, за представників Інгульця двічі відзначився Артем Смоляков. Смоляков майже не йшов вперед. От у попередньому матчі в нього було більше атакувальних повноважень, тому що на його позиції грав Максим Мельничук, а Смоляков розташовувався вище, як лівий півзахисник, як лівий вінгер, якщо хочете. Марусич. Активний сьогодні Максим Марусич. Кухарук. На правий фланг переправляє тут Нагієв. Компанія Вібет Ukraine – титульний спонсор української прем'єр-ліги. Кухарук. Марусич падає. Це буде жовта картка Матаріці. Рональд Матаріта збивав свого суперника відверто і отримує свою винагороду в лапках за от такі грубі дії. Давайте ще раз подивимося, як Марусич на рубежі обходив свого опонента, і костаріканець постелився в підкаці. Три футболісти у Дніпра, один на жовтих картках. Це кого? Центральний хавбек Домінго Бланко, лівий атакувальний і лівий захисник тепер Рональд Матаріта. Теж має попередження. Активний початок від Інгульця, активний початок другого тайму. І мені здається, що це трохи несподіванка для підопічних Олександра Кучера, що ось так от сміливіше заграли господарі. Очікувалося, що більше тиску буде на ворота Білика. Удар по воротах від Головкіна. На цей раз кутовий Довбик відпрацьовує власному штрафному майданчику. Кухарук і Іван Головкін. Хтось із них виконає подачу. Тут Поспєлов. Можна не сумніватися, що неподалік і Ковальов, і Кучеренко. Кухарук все ж таки подає. Кучеренко! Його удар головою. М'яч опускається на сітку воріт. Це вже не перша спроба від Олександра Кучеренка. В першому таймі вже щось подібне ми бачили. Ну, не вистачає зросту, так, щоб пробити на рівні з воротами. З іншого боку, і партнер може нижче виконати навіс. Мало помітний сьогодні Артем Довбик. Майже не було моментів у найкращого бомбардира української прем'єр-ліги. 25 голів забив Генрих Мхітарян. У свого часу це рекорд УПЛ. У Артема Довбика зараз 19. Хороша передача, в принципі, від Сватка. Не проходить цей пас, правда, на підбиранні Гуцуляк. Гуцуляк на лівий фланг переправляє Матаріта. Подає Рональд. Хороша подача така, націлена, гостра. Кухарук помиляється, Матаріта. Назад відіграє на Сватка. Зараз бачимо, як обступили чужу половину поля і комбінують підопічні Олександра Кучера. Я прогнозував, і одразу скажу, що цей прогноз не збувся, що одразу по перерві з'явиться у Дніпра або Рубчинський, або Назаренко на покращення ситуації у центрі поля, на покращення погоди в центрі поля, скажімо так. Ну, погода трохи зіпсувалася, вже після перерви пішов дощ. Поки що Руслан Бабенко і Ігор Когут відповідають за цю зону. Навіть глибше грає Бабенко. Когут сьогодні регулярно йде до чужого штрафного майданчика. Десь на одній лінії з Піхальонком грає. А от Олександр Піхальонок мало помітний сьогодні. Рідко він має можливість свої диспетчерські здібності продемонструвати. Ну і Піхальонок, окрім того, ще чимало забиває. Цуляк від Запорожця. М'яч виходить за межі поля. Запорожець, хороший сьогодні помічник Артему Смолякову на цьому фланзі. Довбик, центр пас. Поспіло м'яч вбиває, падіння. І арбітр подумав, і що призначив? Пенальті призначив! Пенальті призначив головний суддя Юрій Іванов. Падіння було на лінії штрафного, на куті штрафного майданчика. Зараз будуть суперечки. Опинився Гуцуляк на газоні. А давайте дивитися на повторі. Де було порушення правил і чи було воно взагалі? Так.
А чи фоли взагалі, Владислав Клименко? От я не розумію. Можливо, інший ракурс, можливо, з самого початку. На позначку вказав Юрій Іванов, так що пенальті буде у Дніпра-1. Таке дуже стримане хвилювання від Олександра Кучера. Владислав Клименко щось намагається пояснити арбітру. Ну, можливо, фол був, можливо, наступив на ногу своєму опоненту. Влад Клименко. Уцеляк не просто так падав, а потім вже з-під Уцеляка вибив м'яч Клименко, але перед цим чи вдарив по ногах, чи наступив на гумівкоступ супернику, восьмий номер Інгульця. Можливо, ключовий момент у нашому матчі. 58-ма хвилина зустрічі, Інгулець Дніпро 1, рахунок поки що 0-0, але Артем Довбик буде виконувати удар із 11-метрової позначки. Довбик проти Білика. Білик проти Довбика. Що можна ще тут додати? Дніпряни мають можливість повести у рахунку. Отже, Довбик рухається по лінії воріт. Олег Білик. Артем Довбик, найкращий бомбардир. Пробиває і забиває. Довбик свій 20-й гол в цьому чемпіонаті. Попереду Дніпро 1. Артем Довбик визначається із пенальті. Владислав Клименко, він цей пенальті привіз. Ну і ще б трохи, і це не був би штрафний майданчик. Все ж таки все це відбувалося на куті штрафного і порушення правил. Ну, скоріше за все, було. Ще подивимося ми цей епізод на повторі. Довбик забуває в восьмому матчі поспіль. Так, у Артема тут своя феноменальна серія. В п'ятому матчі поспіль. Восьмий гол в останніх п'яти матчах для Довбика. Ну, тепер подивимося на атаку Інгульця. Подивимося, як команда Сергія Ковальця буде перебудовуватись. У Дніпра-1, ми прекрасно розуміємо, з'являються хороші можливості. Розкішні можливості для своїх контратак. Обходить Уцуляк суперника, подає. Для Довбика це трохи зависоко. Рикошет був. Олексій Гуцеляк заробив пенальті, який реалізував Довбик. Довбик із пенальті на 58-й хвилині. Так, Сарапій ще жовто отримає. Сарапій вдарив Марусича. Іван Головкін буде виконувати це стандартне положення. Знову ж таки, багато гравців у чорній формі, у чужому штрафному майданчику. Рукою зіграв, по-моєму, Гуцуляк. Арбітр мовчить, Юрій Іванов. Ну, от градус поєдинку в першому таймі був достатньо низький, в другому таймі він збільшується. По-перше, цей пенальті, по-друге, кілька контроверсійних рішень від Юрія Іванова, кілька непослідовних рішень, скажімо так. Рукою зіграв Гуцуляк, по-моєму, це було, не Адамюк. Домінго Бланко м'яч опускає. Чотири футболісти у Дніпра-1 на жовтій картці. Когут, Бланко, Матаріта і Сарапі. Давайте ще раз подивимося. Це Адамюк, все ж таки, був, а не Гуцуляк. Я дві версії дав. І одна із них була правильна, Володимир Адамюк. Ну так, рух робив в напрямку м'яча рукою. Не знаю, як на мене, це мав би бути штрафний удар. Тому що, по-моєму, все це було за межами штрафного майданчика Дніпрян. От зараз момент може бути. Піхальонок, удар його блокує Поспілов. І Котовий заробили гості на 61-й хвилині цього матчу. Так, Довбик із пенальті так само забив руху. У матчі проти Зорі Довбик з гри забив на 93-й, цей гол нічого не вирішував. І двічі визначився Артем у поєдинку проти Львова. Три голи в нього було в зустрічі з металістом 19-25. Кому не забував, так це Вересо Довбик, там падіння. Не дають пробити Сарапію. Марусич веде боротьбу.
І дальній постріл. Ух ти, який удар. Матаріта стріляє. Добрий м'яч ліг на ногу Рональду Матаріці. Але все ж таки вище пробиває костаріканець. Юрія Іванова нам показують. Ну і низка замін, можливо, навіть потрійна заміна відбудеться у Олександра Кучера. Здається, зараз можуть з поля піти ці гравці, які мають жовту картку. От, враховуючи те, що... Враховуючи те, що у нас поєдинок стає максимально гарячим, десь зняти тих гравців, які мають жовту, це просто необхідність для Олександра Кучера. Я розумію емоції Сергія Ковальця. Адемюк, коли рукою зіграв, дивимося, він вів боротьбу із запорожцем, але все ж таки був акцентований рух рукою в напрямку м'яча. Владимир Бартулович підійшов, теж саме намагався довести четвертому судді. Удар головою! Ух ти, як залетіло! Як залетіло! Фантастика! Забиває Ігор Когут! Оце так удар. Головою пробиває Когут. Фантастична траєкторія. М'яч опускається у сітці воріт. 2-0. Дніпро один збільшує перевагу за фактично 4 хвилини після м'яча Довбика з пенальті. Це так гол. Давайте дивитися, хто передачу виконав. Гольовий пас на рахунку Сватка, на рахунку капітана. Олександр Сваток виконує цю передачу і пробиває Когут, забиває в другому матчі поспіль. Сайду, по-моєму, не було у Ігора Когута. От я б не став би звинувачувати тут Олега Білика. Білик все правильно розташовувався. Можливо, слід було бути ближче до воріт, там, на кілька кроків. Але такий удар вийшов фантастичний у Когута, що, вибачте, траєкторія якась неймовірна. Навіть якби стояв, мені здається, там на лінії воротарського майданчика, все одно не дістав би цей м'яч. Когут не головою забив попередньому турі воротаруху. Тоді м'яч зупинив у чужому штрафному і сильно пробив ближній кут з правої ноги. А тут головою є Когут і в нього залітає. В нього максимально точно, максимально ідеально залітає в прямісінько в ворота. Ігор Когут забиває свій третій гол в цьому сезоні. І другий в останніх двох матчах. Бачите, не прогадав. Не прогадав Олександр Кучер, випустивши цього футболіста у стартовому складі. Одарюк і Резепов замість Кучеренка і Головкіна. Володимир Одарюк прекрасно розпочав цей рік. Забив він ворота київського «Динамо», забив він двічі ворота «Металіста». Денис Резепов попередній матч починав у стартовому складі. Так, і у Дніпра, по-моєму, відбулися заміни. Ну, хотів трьох футболістів випускати Олександр Кучер. Можливо, дав паузу із цими замінами. Домінго Бланко. Бланко на Довбика, не проходить передача. Максим Ковальов за початковою атаку своєї команди. Кухарук. Так, у Інгульця не було. У Дніпра 1 ще не було замін. У Інгульця дві заміни. Марусич. Тепер і Марусич, і Резепов. Тобто з двома форвардами, по суті, гратиме Інгулець в заключній третині цього матчу. Смоляков в центр пішов. Перша на моїй пам'яті. Отак от Смоляков зміщується, залишає свою зону. Подача. Удар по воротах від Влада Клименка. І Хальонок там теж вів боротьбу. І Клименко заробив кутовий, таке враження. Ігор Когут. Запорожець виконує навіс. Підбирання за ким? В кадр вбігає Макс Ковальов. Ковальов, можливо, проб'є. В першому таймі у нього хороший був удар. Тоді близько дуже до бокової стійки пробив Максим Ковальов. Нагадую, друзі, що
Puma – офіційний технічний спонсор української прем'єр-ліги з футболом. Ох, передача. Знаєте, я з чим би цей гол порівняв? Із м'ячем Робіна Ван Персі, ворота збірної Іспанії на чемпіонат світу 2014 року. Тоді, по-моєму, Дейлі Блін зі своєї половини поля виконав цей пас. Ну, в такому падінні красивому все ж таки. Тоді Ван Персі забив тут. Когут не так вистрибував, не так зависав у повітрі, як Ван Персі. Так, а тут потрійна заміна. Когут, Бланко і Матаріта. Всі троє мають жовту картку. Рубчинський, Пеглову і Назаренко. Жан Пегло виходить. Валентин Рубчинський і Олександр Назаренко. Так, враховуючи градус високий цього протистояння, слід було очікувати, що зніматиме Олександр Кучер ті гравці, які мають жовту. І всі футболісти, що мали жовті картки, окрім Едуарда Сарапія, центрального захисника, залишили поле, і всіх цих гравців поміняв Кучер. Ну, Сарапій – це основний центральний захисник, так? Щоб його поміняти, це було б аж занадто, це було б нелогічно. Хороша пара центрбеків, Едуард Сарапій, Олександр Сваток, така зіграна пара центрбеків. Готовий буде. Пропустив цей м'яч Нагіїв. Ну, не став за будь-яку ціну його лишати в межах поля. Ігор Когут. Я б не сказав би, що це там опорний півзахисник. Це такий бокс-ту-бокс. Це футболіст, який виконує величезний об'єм роботи. Різної роботи. Зависає м'яч в повітрі. Смоляков грає головою. Відбиваються дніпряни. І офсайд. Офсайд фіксує помічник Юрія Іванова. Резепова нам показують. Резепов попередній поєдинок проти Олександрії. Розпочав у стартовому складі, відіграв 68 хвилин, тоді його поміняв Максим Марусич. Сьогодні в пару до Марусича виходить. Сьогодні десь на 4-4-2, якщо хочете, переходить інгулець. Вже після другого пропущено. Ще 5 голів до рекорду Генріха Мхітаряна, так? Якщо ми говоримо про бомбардирські досягнення Артема Довбика. В принципі, ще багато турів до кінця сезону. Для Дніпра один – це 22-й матч, так? Це 23-й тур, але 22-й матч. Один поєдинок в запасі. Піхальонок, Піхальонок, центр зміщується, пробуває з лівої. Блокується його удар. Сьогодні не найкращий поєдинок проводить Піхальонок, поводиться Пеглоу. Мало помітний Олександр Піхальонок. Ну, але Дніпро один така команда, де якщо є від когось залежність, то це від Артема Довбика, тому що він, по суті, єдиний форвард. Так? Може зіграти на вістрі Гуцуляк, і ми бачили, що це було тоді, коли Довбик не міг грати, ми бачили в Єврокубках, так? Ми бачили це все в протистоянні з клубом АЕК Ларнака, наскільки команда залежна від Довбика. От, Довбикозалежність є у Дніпра-1, а що Піхальонок там єдиний креативник, тут і Гуцуляк, і Бланко, і Рубчинський, і Назаренко, Бабенко, кого тут кожен може вирішити долю епізоду. Ну, на рівні УПЛ як мінімум, так. Денис Резепов на ваших екранах порушував правила. Сарапій, Бабенко. Пеглоу. Пеглоу віддає неточну передачу, і назад потрібно повертатися. Вихід 4-4 може бути, ну, довго думає. Це Нагіїв. Нагіїв підключив Кохорока. Ні, тут підкат. Дуже якісний підкат від, по-моєму, Назаренка. Давав інтерв'ю Назаренко після попереднього матчу. Він грав на позиції лівого захисника в передній грі проти руху. Знаєте, після цієї атаки Кухарок, його передача. Не проходить цей пас, Бобенко грає
на своїй позиції дуже надійно сьогодні. Ковальов, непоганий пас, Резепов, закидушка не пройшла на Марусича. Хотів так дуже тонко перекинути всю лінію оборони суперника. Денис Резепов, ще один пас, ну а тут голкіпер, тут Владислав Рибак. Говорив Назаренко, що кожному поєдинку потрібно грати із максимальною концентрацією. Цієї концентрації не було в багатьох епізодах попередніх матчів, тому і були ці втрати очок, були ці вольові перемоги здобуті. Ну, в принципі, Олександр Кучеш Назаренка хвалив і грав на місці лівого захисника. Пеглоу битиме, в цьому немає сумнівів, це його гра, хороший удар у Жао Пеглоу. Повністю віддавався на футбольному полі, підключався в атаку, в обороні допомагав. Звісно, нова позиція. І футболіста ще потрібно навчити грати на цій позиції, але от є всі дані для того, щоб стати гравцем стартового складу. Так сказав про Назаренка Олександр Кучер. Так, Коробенко, Козиренко замість Марусича і Кухарука. Юрій Козиренко номінально форвард, так, але коли виходив в нинішньому сезоні, грав здебільшого півзахист на місці лівого вінгера. Ми його бачили. Одарюк вже раніше вийшов. Так що гратиме Одарюк зараз, скоріш за все, на вістрі, трохи глибше Резепу. Багато гравців атакувальних у Інгульця, але чи є це запорукою великої кількості моментів біля воріт Владислава Рибака? Запорожець розвертається, подає ветеран Інгульця до чужого штрафного майданчика, тут Сваток. Піхальонок м'яч підхопив. Олександр Піхальонок. Хвалить Піхальонок, тому що він за футболку притримав Андрія Коробенка. А дивимось. Ось за це. Отримав жовту Олександр Піхальонок, і я вам скажу, все це виглядає логічно, логічно виглядає рішення арбітра. Втратив м'яч, а потім почав чіпляти суперника вже от таким недозволеним прийомом Піхальонок. 25-річний Андрій Коробенко, вихований з Шахтаря, в Чорноморці був, в Русі. Саме в 21-му році підписав контракт із Інгульцем. 75-та хвилина зустрічі. Нагадую, що Puma – офіційний технічний спонсор української прем'єр-ліги з футболу. Смоляков у центр. Коробенко. Поспілов. Назад відіграє. Наєв. Ковальов. Вже немає Кучеренка на полі. Переправляє Коробенко на правий фланг. Наєв. Нагієв низом. Помилка в простій ситуації від Дмитра Нагієва. Піхальонок. Гуцуляк. Гуцуляк, як на майстерності. Хитнув суперника. Тут двох пройшов, правда, помилився під час передачі. Вже Поспілов відіграє на Олега Білика. Протягом трьох хвилин забили два м'ячі футболісти Дніпра, ну, навіть не трьох, а чотирьох. На 59-й забив Довбик і Когут на 63-й відзначився. Піхальонок, Адамюк, Володимир назад на Сватка, Олександр Сваток, Серапій. Ну, хвилин десь 5-10 вдалося Інгульцю поатакувати. Я не скажу, що при цьому створювали момент, але такий позиційний тиск був з боку господарів. Повторюся, ключовий момент матчу – це пенальті. Перед цим, в принципі, не так багато моментів створювали і одне, і інше, але цей забитий м'яч Довбика на 58-й хвилині дав дуже хороші перспективи на виграш матчу, тому що гра після цього стала відкритою.
Ну, другий гол, він не те, щоб там контратака була, але в тому числі багато простору було у Коута і були передумови для такого удару. Сам удар фантастичний якийсь, головою так от за такою траєкторією пробити. Удар по воротах не влучає. Не влучає Едуард Сарапій. Це хороша спроба від п'ятого номера Дніпра-1. Дарюк поборовся, виграв м'яч, але виграв для суперника. Рубчинський, Пеглоу. Знову ж таки з м'ячем Валентин Рубчинський. Як рухається Рубчинський. Передача не точна, але були об'єктивні причини такої неточної передачі. А саме фол з боку суперника. У нас приблизно 13 хвилин до завершення ігрового часу в цьому матчі. Вже розпочався поєдинок Кривбас-Олександрія. Вже і рух Таворскла почали у Львові свій матч. Подача. Ковальов випереджає Гуцуляка. Кутовий буде у Дніпра-1. Четвертий кутовий для дніпрян. У Інгульця сьогодні 6 кутових. Тобто Інгулець теж за всіма статистичними даними намагається не відставати. Ну, ударів побільше у дніпрян. Бачите, 6-4 рахунок за кутовими. Ударів побільше у дніпрян 9-4 в площину. У Інгульця 5 ударів, 2 в площину. 5 жовтих карток у гостей. Дача. Звідси можна і пробити. Удар по воротах підставлявся Довбик під удар. Під удар Олександра Назаренка, але Довбик був в офсайді. Навіть якби він переправив м'яч у сітковий, цей м'яч не було б зараховано. Дивимося ще раз на цей епізод. Одразу два футболісти були в офсайді. Довбик забиває. Виходить, що в останніх 5 матчах і в цих 5 поєдинках 8 голів. Технічно зіграв запорожець так п'яткою. Нагієв назад. Білик. Гуцуляк теж красиво п'яткою зіграв на Дем'юка. Піхальонок. Важкий поєдинок для обох команд. Таке в'язке поле. Назаренко. А Назаренко знову виконує функцію лівого захисника. Помітили? Пеглоу. Його передача у центр штрафного майданчика. Це був пас. Не була спроба пробити. Пегло розвертався. І цим розвертанням, разом із цим розвертанням, хотів м'яч переправити в центр на Довбика. Не вийшло. Назаренко. Так, нагадую, друзі, що гран-при Азербайджану, це Формула-1, можна буде подивитися тільки на ці платформі, на Setanta Sports.com. Так що, якщо у вас немає підписки, хочете переглянути гонку, покваптеся. 2-0. Ну, здавалося б, комфортний результат, але от матч не назвеш простим для команди Олександра Кучера. Забили за 4 хвилини 2 м'ячі. Те, що було до цього, те, що було після цього, ну, Інгулець нав'язує сьогодні серйозну боротьбу. І Інгулець, по суті, будь-яким своїм забитим м'ячем може повернутися до списку претендентів на очки в цьому матчі. В наступному турі Дніпро-1 прийматиме Металіст. Інгулець вдома зустрінеться із Кривбасом. У 25-му турі нам показує через Інгулець на якому місці. 10-та позиція у Інгульця. Ну так, Металіст 19-25 сьогодні своє очко здобув. І Металіст зараз ніби вище, але дивлячись на різницю забитих та пропущених, у Металіста мінус 15, у Інгульця мінус 6, відповідно до ось цього результату. Так от, в 25-му турі, в 25-му турі Інгулець гратиме у Львові проти Руха, а Дніпро-1 зустрінеться із Чорноморцем в Одесі. Ну і давайте 26-й тур подивимось. Інгулець вдома прийматиме Шахтар. Це 13 травня. Дніпро-1 на Закарпатті протистоятиме Минаю. Сарапій вибиває м'яч за межі поля по-простому. Ну, зараз головне нічого не вигадувати. Так, як говорив Олександр Кучер, щоразу хтось щось привозить.
Немає Макса Валіфа. Сьогодні немає привозів. Бразильських. Є одеський привоз, а є бразильський привоз. Але Валіф дуже сильно, до його честі, відіграв в Єврокубках якраз в осінній частині сезону. Часто рятував свою команду, так? На лінії воріт дуже сильно виглядає Валіф. Заміна готується у Дніпра-1, вийде Євген Підлепенець. Вже трьох футболістів поміняв Олександр Кучер, причому всі вони одночасно вийшли. По-моєму, разом із Підлепенцем ще й В'ячеслав Танковський. От обидва вони прийшли із Металіста в січні цього року. Подивимося, які будуть заміни, хто піде з поля, це теж цікаво. Ми знаємо вже, хто вийде, а хто поле залишиться. Запорожець, він зараз ці стандарти виконує. Подача запорожцем, тут Сарапій. Багато важливих перехоплень сьогодні зробив Сарапій. Завдяки вдалому розташуванню, завдяки вдалому вибору позиції, так тобі іноді не потрібно там стелитися в підкатах, якісь героїчні вчинки виконувати. Якщо ти правильно стоїш у власному штрафному майданчику, якщо правильно захищаєшся, то ти все прогнозуєш наперед, все читаєш. Пеглоу. Пеглоу, можливо, і жорсткувати. Зіграв проти свого опонента. Там іскри посипалися з очей у обогравців, у запорожця і у Пеглоу. Зіштовхнулися головами два футболісти. От зараз до тями обидва приходять. Зупиняє гру Юрій Іванов. Можна заміну проводити. І це не запорожець, це Клименко. Це Владислав Клименко. Йому дістається від Пеглоу, та й Пеглоу дістається від Клименка. Що, може бути 50-та перемога в УПЛ для Дніпра-1? Це 50-й гостьовий матч дніпрян в чемпіонатах і може бути 20-та виїзна перемога. Запорожець. Поспілов, Ковальов, на лівий фланг, тут Смоляков. Просить передачу партнер, отримує м'яч Одарюк. Не палить, Адем'юк проти Одарюка. Ну і ось вище анонсовані заміни. Піхальонок іде з поля. Танчик виходить, я сказав, Танковський, Танчик, Володимир Танчик, однокоріневе прізвище, по суті, Танковський, Танчик, нам зараз танки потрібні на фронті. І Гуцуляк пішов, Підлепенець вийшов. Можливо, це під контратаку, можливо, це під третій забитий м'яч. Так, Піхальонок, Гуцуляк. Все правильно? Так, ось він Олексій Гуцуляк. Футболіст, який сьогодні не забив, але зробив дуже важливий пенальті. Так, і Владислав Сидоренко, це центральний захисник, з'явився на полі, от кого поміняв, він не встиг помітити. Ну, якщо це заміна за позицію, це або Ковальов, або Поспєлов. А можливо, це заміна не за позицію, будемо дивитися, будемо розбиратися. Я дивлюся, і Поспєлов, і Ковальов на футбольному полі. Ще... Що потрібно зрозуміти, Владислав Сидоренко, правий захисник, пардон, не центральний, а правий захисник Владислав Сидоренко, просто давно його не бачив.
не основний гравець в нинішньому сезоні, і це, мабуть, заміна Нагієву. Хоча Нагієв ніби на полі залишається. Передача сильно вперед. Козиренко. Низом віддав передачу на партнера. Ще одна неточна скидка від Коробенка. Нагієв, його пас. Чужому штрафному майданчику одразу два представники групи атаки. Це і Резепов, це і Одарюк. То можна, в принципі, вже десь збиватися на навалу. Можна якомога частіше подавати до чужого штрафного майданчика. Там є кому боротися за другий поверх. Бабенко. Дніпро один, якщо виграє так, буде 51 очко, 56 у Шахтаря, тобто відстань мінімальна. І в принципі все в руках у Дніпра один. Є ще перенесений поєдинок у Дніпрян. І є ще матч очний проти Шахтаря. Непогано під Лепенець, на Танчика. Танчик у центр штрафного майданчика. Ось тут помилка, удар по воротах, вище б'є Пеглоу. Помилився Нагієв. Подарунок був для Пеглоу. Пеглоу, втім, не скористався цим подарунком. Так, а у кого, з ким Дніпро один ще гратиме перенесений? Давайте подивимося. Так, минається 26-й тур, Колос. 27-й. Ворскла 28-й. Показують нам Олександра Порознюка. Із Шахтарем буде матч в передостанньому турі. А, ще поєдинок із Олександрією потрібно буде дограти. Це матч першого тура. Дніпро-1 Олександрія, це поєдинок, який 11 травня відбудеться. Простріл, хороша подача, така націлена подача на Резепова. Трохи високо це для молодого форварда. Денис Резепов, 21-річний футболіст. Колишній гравець клубу «Металіст 19-25». Порядок сьогодні в обороні у Дніпра-1. Небагато дали створити моментів суперникам. Був момент у запорожця, коли той низом так пробивав і згрупувався, врятував свою команду Владислав Рибак. І за Олександрією перенесений поєдинок. Так що там теж нічого не гарантовано Олександру Кучеру. 14 ударів проти 8 у суперника. Перевага у Дніпра-1. По влучанням площиновий теж перевага фактично подвійна. 4 проти 2. Поспіло. Вперед б'є в напрямку Дарюка, в напрямку Резепова. Тут порушення правил. І жовто отримує Євген Запорожець. Цікаво, що це перша жовта у пасиві гравця Інгульця. Тільки на 90-й хвилині от Запорожець отримує попередження у Дніпрян. 5 жовтих карток. Бланко Когут в першому таймі, Матарі та Сарапій в другому. І ще й Піхальонок отримав перед своєю заміною жовту картку. Три хвилини арбітр компенсовує. Нагадаю, що обслуговує цей поєдинок Юрій Іванов. І нагадаю, що саме він призначив пенальті на 58-й хвилині ворота команди Сергія Івановича Ковальця. Пенальті, будемо говорити, такий собі було це все у штрафному майданчику, на самісінькому куті штрафного майданчика. Падав Гуцуляк і, скоріш за все, Владислав Клименко там його на ногу наступив. Потрібно, знову ж таки, ще повтори дивитися, щоб прийти до якогось такого остаточного висновку, чи правий суддя, чи ні. Я думаю, що більше мав підстави Юрій Іванов для призначення пенальті, ніж не мав. Але це все потребує додаткового якогось аналізу і опрацювання матеріалу, опрацювання цього епізоду
Можливо, навіть якийсь слоу-мовшн застосувати, щоб в уповільненому повторі подивитися. Довбик пенальті реалізував на 58-й, забив свій 20-й гол Артем Довбик, плюс у Довбика ще дві передачі. Тобто, ну, це MVP нинішнього сезону. Жоден інший футболіст не має такої статистики. Ну, в першому колі Мудрик, там хорошу собі статистику набив, 7 плюс 7 у Мудрика, по-моєму, було. І якби він залишився в Шахтарі, там, десь от за своїм впливом на гру команди Мудрик посперечався б із Артемом Довбиком. Поспіло, центр переправляє. Адамюк грає головою, Довбик м'яч виносить. У Артема сьогодні майже не було моментів із гри. І Ігор Когут за 4 хвилини після м'яча Довбика встановив, мабуть, остаточний результат. І забив, як Ігор Когут, фантастично головою після передачі зі своєї половини поля в виконанні Сватка. Ну от майже блінд Ван Персі. Удар головою, ну правда там стрибок був не настільки красивий, не настільки карколомний, як тоді Ван Персі забивав ворота збірної Іспанії на чемпіонаті світу 2014 року. Тоді більше з флангу виконував цей пас Блінд. Наверає хід Рубчинський. Зупинився, віддав на Танчика. Знову Рубчинський. Залишається 15 секунд, навіть менше до завершення матчу. Адамюк. Центр грає на Артема Довбика. Бабенко встигає назад переправити. Відзначив би сьогодні колосальну роботу, виконану Русланом Бабенком. Ну що, фінальний свисток Юрія Іванова виграє Дніпро один цей матч на полі Інгульця. Довбик з пенальті 58-ма. Ігор Когут прекрасним ударом головою подвоїв перевагу на 63-й. Та команда і дограли. Таким чином у Дніпра 1 51 очко, у Шахтаря 56 балів. І в нас боротьба за чемпіонський титул попереду. Зоря теж виграв, так що Зоря теж у пелотоні лідерів. Має свої види, в тому числі і на перше місце Зоря. Поки його знає, як там далі буде. Подивимося. Для вас сьогодні коментував цей матч Олександр Михайлюк. На все добре, до побачення і щастиво. Зайдешь вот так.